Сьогодні гарна погода, от там Тайнген. Вирішила прогулятися пішки в Шафхаузен. Але Google трішки мене повів на цієї дороги. Ну, підемо прямо. Головне, що ця більш пряма. Ось такий краєвид відкривається з цієї дороги. Але наступного разу я піду, мабуть, іншою, бо тут далі вона йде на трасу. Пташки співають. Щось посадили. Це, здається, горошок. От симпотне озірко. Таке. Ще, мабуть, це Херлінген. Таке симпотне озірко. З качечками з якимись. Трішки. Можна трішки підійти, подивитися, там качечки. Ну таке, купатися навряд чи в ньому можна. Воно надто мілке, для качок, хіба що нормально буде. Херлінген вже все квітне. Вже починає квітнути бузок. Магнолії відцвіли. Швейцарський барвіночок. І ще. Такий от Херлінген тут. Перехрестя, але зупинка автобуса. 5-го, майже кінцева. Погода майже літо. Такі от багатоквартирні будиночки тут невисокі. Херлінген. В Тайнгені вже починає цвісти. Бузок, а це пошта Тайнгенська і КОП. Тут такі квіточки на газоні, цікаві. Здавалося, що це забутки. Ну, я не знаю, що це таке. Воно росте, тут все всюди як будь-які. Це майже центр Тайнгена. Тут більше таких от розв'язок навіть немає. Можна сказати, що це центральна така перехрестя. Центральне. Такі от вулички, що туди піднятися і це вже додому. Магазинчики, навіть щось таке хендмейд є. Ну, до речі, тут хендмейд дуже дорогий. Страшенно дорогий. Там ратуша, Гімайнде, там де шпиль. Ось у неділю закритий магазин, але все на вулиці собі стоїть, ніхто не збирається нічого красти тут. Це прикольно. Ну, там всередині щось. Це я перший час, коли була в Швейцарії, так мучилася через те, що в неділю нічого не працює, постійно треба було вертатися ні з чим, поки я запам'ятала, що в неділю ніхто нічого не продає і не купує. Ну, просто якісь гілочки валяються. Тюльпани вже відцвітають. А це такий магазинчик для садових цих сова. Неділю все закрито. Ну там уже гори. Тобто навіть погуляти тут нема де. Просто навколо ліс.
Ну і це таке найближче. Ну, не найближче, а так близько до Шафхаузена, принаймні. Всі їздять у Шафхаузен гуляти. Такі от дивні кущики. Маленькі дзвіночки. Вон тут усюди ростуть, оці навіть мускарі, як трішки схожу на щось, на барвіночок. А мускари тут цвітуть, як будь-які теж на газоні, тюльпани, в принципі, теж. А ось це має бути сонтрава поряд із тюльпанчиками. Так, здається, так. Там дитячий майданчик. Тут ось школа зі стадіоном. Знаєте, здається, лише одна школа. Якщо в Штайнемрані там було декілька шкіл, то тут лише одна в Таліні. І оцей каток, до речі, теж просто тут стоїть, як для дітей, типу того. Валяється там щось діти. Ага. Той заліз уже навіть сюди, до уткачечок. Це можна робити? Ні, хліба вже їх не можна годувати. Капець. У них замало води тут. Починає свісти вода. Цілю якоїсь. Багато водорості. Це ще дощ почався. Це така от штука. Площадка для дітей. А де? Он. На цій штуці можна кататися з однієї частини знімом гори на іншу. Ось це. Каталка така. Тут наша річечка, ще один місточок, через маленький такий струмочок біля школи. Ну, це важко назвати стадіоном, просто це таке поле, яке ще навіть не підстригли, щоб на ньому щось можна було грати, не знаю, чи грають вони тут у футбол, начебто там стоять ворота. З того боку, але зважаючи на те, що воно таке не підстрижене, навряд чи вони грали в футбол останнім часом. Тут завжди біля такого місця, як річка, є якісь такі попередження про те, які тут живуть тварини, тут живуть бобри, можуть плотини робити і все таке інше. Дуже так додає до ерудованості. Іде черемуха біля водички. Який аромат. Вау. Звісно ж, додому її краще не брати. Якось більш спокійніше. Тече річечка. Ну так, це школа і разом із нею має бути якийсь футбольний клуб. Ось тут. Це вже яблунька цвіте і такі курки пухнасті. Такі пухнасті курки, це чиїсь подвір'я. Не знаю, чи можна його знімати. Привіт. Я думаю, хто це волає по розранку. А люди трішки курей тримають. І ще одна велетенська черемуха над річкою. О,
намагаюся сходити. Просто розраховую те, що тут дійду. Можна пройтися, поки дощу нема. Сюди воно далі тече. В Німеччину. Це мені, що це сакура, бо магнолія вже відцвіла. Вже тут всі магнолії закінчилися. Знову ж це річечка. Ну так, вздовж цієї річечки. Де можна дійти до Німеччини. Там буквально за наступним мостиком. Ось ця ратуша, центр. Рядом з поруч, що займає. Всіх майже однаково чи тільки різниця за цим от домиком, а все решта будиночки мають черепиці. Тут же річка трішки ширша. Біля річки постійно хочеться на море одразу. Це пожарна частина тайнина. 17 градусів показує годинник. Ратуша. Це майже вийшла з міста. Це я вже вийшла з міста. Це ще Швейцарія. А отам вже митниця і там Німеччина. В принципі, можна і пішки пройти прогулятися. Чи є такі маленькі огородики, тому що в Швейцарії так мало місця, що будиночки стоять дуже близько. Щоб мати свій город, то треба десь в іншому місці, де дуже рідко, коли хтось має город біля дому. Оце ще тайне на горі. О, там уже Бітінен, та вже Німеччина. Не знаю, чи буде видно. Тут дуже тихо, можна ось тут прогулятися за містом. Ну, саме місто, таке маленьке-маленьке.